Я дал указание их убрать. Строили демократию, построили диктатуру. Причем худшего образца. И мы будем строить ее дальше. Щипаться не будете, чтобы удостовериться в том, что я настоящий? Щипатися не треба, але на вподобайки ваші, звісно, під цим відео очікую. Тому що що? Тому що перед тим, як вийти до вас, сказати привіт, я сиджу традиційно і вибираю, з якого такого крінжа розпочати цей з нами ефір. А його, на жаль, вистачає, тому що Путін цього тижня прям розговорився, прям, знаєте, як будто йому язичок підрізали, рота свого закрити все не може і не може. Але 8 березня, а це означає, що не бачу приводу... Значить, не привітати російських жінок. Мені здається, їм би чорного пакета би вручити, але Путін вирішив дати їм інші пакети з квітами. Для прикладу скажу о журналістах, о воєнних кореспондентах. Я от увидел, ну, вижу, що там ще дівчинок. Слухайте, я не знаю, як ви, але от що би Путін не говорив в цей момент, я знаєте, куди дивлюся? На стакан, який стоїть поруч з ним. Тому що це той самий стакан, про який Зарубін знімав цілий гостросюжетний детектив. Про те, як він потрапляє на стіл Путіна, як його приносять, як його миють, як його перевіряють, що Путін без того стакана в принципі не ходить. Як без чемоданчика. Знаєте, я так розумію, що чемоданчик – це для великих діл, а стаканчик – це для діл поменше. І цей стаканчик з ним всюди. Тому, що би Путін не казав, я коли бачу цей стаканчик на столі, я постійно на нього дивлюся. Це як ружо на стіні, знаєте, воно має вистрілити в якийсь момент. От мені здається, цей стаканчик, він як бюст, подарований свого часу одному із воєнкорів, да, він має десь все ж таки вибухнути. На передньому краї прямо вони там функціонують, виконують свій журналістський долг. Я дав указання руководителям основних каналів їх оттуда убрати. Якщо ви дивитеся і ви не розумієте, хто ці прекрасні дами, які раптом прийшли до Путіна на здибанку, є таке красиве українське слово, так от це нові льотчиці. Питання, звісно, що сталося з льотчиками, чому це льотчиці прийшли до Путіна. Ну, звісно, він їх позвав для того, щоб привітати. Понятне діло. Але мені здається, що сенс тут більш глибоко закопаний. Знаєте, як собака, мені здається, тут більш глибоко порилася. Кожуєте, відже, ні вам. Ні сьогодні, Кожугетич, ні сьогодні. Квіти в целохвані. Дивіться, як Путін красиво і тонко подмітив, що нужна жінкам. А ви думаєте, він зробив це самостійно? Він зробив це просто так? Він до того додумався от своїм отим мозочком? Ні, це йому підказала Скабєєва. Согласно опросу, половина русских женщин 46% на 8 марта хотят лишь отдохнуть. То есть русские... Отдохнуть хотят женщины. Устали русские женщины. Коня на скаку останови, в горящую избу войди, что там, через медные трубы пройди, медные трубы мужа горят. Ну, короче, це его. Женщины просто хотят отдохнуть. И что еще хотят? Самые трудолюбивые женщины. 44% хотят в подарок хотя бы цветы или на усмотрение мужа. Ілі цвіти. От бачите, сказали, хочуть ілі цвіти. Путін раз і цвіти принес. Каже, все, любой ваш каприз, женщини. Вихідний, тому що вони з Путіним сидять замість роботи. І цвіти. Два желання в одному, получається, виконав. А чого в них вихідний? А від чого, точніше, у них вихідний? А від того, що вони могли би в цей самий момент знаходитися десь би в зоні СВО. Це велика відповідальна робота. Я хочу вам пожелати всього самого доброго. У нас сьогодні... В зоні СВО, я нагадаю. Над окупованим небом України. Льотчицям. Нагадати вам, скільки літаків було збито за лютий місяць? А я нагадаю, 13. Удачі вам, льотчиці. Наші жінки, дівчатки, молоді в зоні спеціальної воєнної операції несуть службу. Причому по різним направленням. І везде служать родине достойно. Я еще как в последний раз, я бы даже сказала. Поздравляю вас с наступающим, приближающимся праздником. И потому что до 8 марта, может, и не доживете. И вам всего самого доброго. В мене питання тільки одне в цей самий момент. А що сталося з льотчиками? Ну, чого там сидять пілотеси? Де пілоти? Получається, кончилися? Чи що? Хочу вас всех поздравить с праздником 8 марта. Хороший весенний праздник, очень добрый. И я желаю вам и успехов по службе, и семейного счастья. Уверен, что все у вас получится, потому что вы... Ты уже казав. Якось повторяться некрасиво.
Владимир Владимирович, ви щось цього непідготовлені прийшли? Чи якщо в останній раз знаєте, то воно якби можна? Виходить, питання одне, а де пілоти? Закінчилися всі? Чи ще трошечки таки приховали десь ви від нас? Що ви навіть жінчин тепер за штурвали садите? Настільки великий кадровий голод в пілотах на території Росії? Ні, ну звісно, окей, дякую, будемо знати, але дуже цікаво, що сталося з пілотами. До речі, про кількість збитих літаків і кількість збитих пілотів, і про ту кількість чорних пакетів від Генштабу, яку ми кожного дня чуємо. Тут Владимир Соловьев вирішив трошечки порозмірковувати на цю тему. І питання французькому обществу. Яке кількість гробів вони способні переварити в день? З вами, звісно, ніхто в тому сравнитися не може. Чому це питання ставить перед собою Владимир Соловьев? А тому, що останні кілька тижнів президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що, в принципі, не відкидає можливість того, що колись до України може бути направлений військовий контингент французький і таким чином стати плечем до плеча з українськими військовими, щоб бороти ось цю триглаву, ну, можна було би сказати гідру, але на гідру вона не схожа, на оцю триглаву курку. І я зараз говорю не конкретно навіть про Росію, а про той тандем з трьох голів, які об'єдналися для того, щоб не дати Росії в цій війні зникнути. Я маю на увазі Іран, КНДР і Росію в тому числі. Тому, коли Еммануель Франції сказав про те, що він не відкидає таку можливість, що французький контингент буде тут, то у Владимира Соловьева почему-то начало от этого подгорать. Перед тем, как начнется слом по всей Франции. Просто им считать надо. И вопрос французскому обществу. Вот такая вот история. Вопрос до французского общества. А вы задайте це питання російському обществу. Цікаво, що воно вам відповість. Прям дуже цікаво. А то воно там кричить, знаєте, Путін убійця, а у підсумку ви не питаєте у російського общества, наскільки йому подобається те, що, власне, ви з ним робите. Окрім букетиків, які були вручені Путіним новим льотчицям. Я думаю, що це перші і останні букетики, які він їм вручив. Тут ще і кілька цікавих фраз від його помийок. Давіча в соціальних сетях ми читали про... Так люблю те слово «давічі». От прям в кавичках, звісно. От це от «давічі», «сударь», «позвольте», «да як ви смієте». Цікаво, це слово десь ще існує, окрім от этого вот театра абсурда. Давеча в соціальних сетях ми читали о том, как два молодих чоловіка, мужчина і женщина. Два молодих чоловіка, мужчина і женщина? Зато давеча прозвучало в начале розговора. Давеча два чоловіка, мужчина і женщина. На это кладбище с лопатами, потому что говорят, живой. Шей, но если даже, подняли, если да. даже это выдумано, все, що вам треба знати про російську пропаганду, якщо ви про неї ще цього не чули. Навіть якщо це видумана історія, ти розумієш, що ти її произносиш своїм ртом, а значить ти робиш її життєспособною, життєдіяльною в даний момент. Якщо ти кажеш про те, що ти чув історію або знаєш історію про те, як чоловік і жінка взяли лопати і пішли на кладовище викопувати Навального, то ти маєш розуміти, що ти говориш, якщо ти на телевізорі, а ти на телевізорі, в програмі «Скриті смисли», говориш цю історію, то це означає, що ти робиш її легальною. А тепер ти говориш, що якби вона легальна, але я поняття не маю, наскільки вона правдива. Навіть якщо це вигадана історія, то все одно дуже цікава. Це видумано так, що в це дуже трудно не повірити, тому що вони... Взагалі дуже складно не повірити, що два чоловіка при здравому умі беруть лопати і йдуть на кладовище викопувати труп політика для того, щоб подивитися, воскрес он или нет. Вправду себе так ведуть. А зараз вони вияснять, що в гробу нікого нету, і він воскрес. Совершенно верно. Давеча в розумієте, яка історія виходить? Давіче в соціальних сітях він прочитав історію про те, що, оказується, два чоловіка, мужчина і жінка, могли сходити на кладовище з лопатами. А може вони працювали на цьому кладовищі, вони просто йшли копати наступну яму під могилу? Ви такий варіант не розсматривали, давіче? Розсматріть. А може бути вам буде цікаво давіче на це посмотреть. Боже, це ж треба так вміти нести бред і навіть глазом не моргнути. Ну і, до речі, про бред. Чим більше Путіна ми знаємо, тим більше цікавого ми про нього дізнаємося. Скритих смислів. Звісно, чого так прийшов, вас в основному брали ребят після армії. Или со стажем роботи, по-моему, не менее трьох років. Ну, так що ребят після армії, покрепче, я після школи прийшов.
я думаю, что я спортсмен. Да, я чесно скажу, я спортсмен, я тут же був. Де його тільки не було цього тижня? Він, значить, і до молодіжі ходив, і на спортивні змагання ходив, і в симуляторі літака політав, і от на якійсь кухні сидів, ложки облизував, розказував про те, що після школи прорубував в тайге, значить, трасу для організації ЛЕП, був лісорубом. Навірно, там же і плотничать навчилися. Навірно, навіть бункер сам собі збудував на Валдаї, щоб нікого до того не допускати діла. Тому що мало лі що, раптом, знаєте, якесь тухле яйцо туди в стіну запхають, і воно йому буде воняти. Хоча, мені здається, воняє там трошки з іншої причини в тому самому бункері. Тим не менше, бачите, мені здається, що Путін в якийсь момент почав косплеїти Лукашенка. Той вічно розказує про те, що він і на Луну літав, і марсоход зділав, і трактор він придумав, і, в принципі, штучний інтелект – це його розробка, просто ніхто про це не знає. Ну, во-первых, я історик, настоящий історик. Та не видел я себя историком. То, что заставило... Я хотел быть журналистом. Я профессиональный футболист. Я экономический факультет заканчивал. Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я параллельно заканчивал школу лекторов. Я международником всегда был. Я пограничник. Тепер Путін почав косплеїти Лукашенка. На кожному своєму виступі він говорить про те, як треба піднімати сільську хазяйственність, про те, що треба збудувати туалети дітям в школах, тому що, ну, як без туалетів, знищити ядерною бомбою, звісно, півпланети, але то таке, то вже нюанси і мілочі. Тепер він, значить, розказує про те, що він там прокладав лінію електропередач. Скільки всього в чоловіки скрито було 20 років, а ми про нього і не знаємо. До речі, про 20 років, у нього ж вибори скоро на носі, ви ж пам'ятаєте? Так от, ще одна фраза цікава, що ротом дитини глаголить істина, ну і глазами теж. Який дядя тобі подобається, дядя? Ось це. Ні, подожди, дочі, дай пальчик. Давай пальчик, смотри. Вот этот дядя. Вот это, да, тебе нравится? Вот это? Не, вот это. Не, вот этот. Ребенка так просто не проведешь. Смотри, он норм. Смотри, красивый. Ну, вот это. Нет, Глаша, давай вот этого. Нет. Нет. Каже дитина, дослухайтесь до дитини. Дитина знає, про що говорить. Тому що ти, мать, знаєш, свою отжила, а їй потім жити в залишках того, що після того дяді, на якого ти пальцем тикала, залишиться. От бачите, така брошурочка, собственно, із 4 чоловік. Там вибирати, правда, немає з кого, але оцей чоловічок, на якого дитина показує, та Даванков, він, в принципі, прийшов на заміну Надєждіна. Надєждіна не допустили до виборів. До виборів це був єдиний із можливих варіантів. Ну, типу, знаєте, як то кажуть, кращий з гірших. Не те, щоб він там підняв Велику Росію, не те, щоб він там повернув Україні Крим, не те, щоб він закінчив війну. Ні, не про це все мова, але це там, типу, єдина дійсно надія була на те, що можливо в цієї території є якесь туманне, але майбутнє. В тому складі, в якому вона є зараз. Тому що, скоріш за все, вона просто поділиться на маленькі частинки, поменше Вашингтона, щоб кожна була. Та й на тому все закінчиться. Ну і, власне, оцей Даванков, він прийшов на заміну Надєждіна, і тепер, якби, знову-таки, ліберали і опозиція говорять про те, що, ну, хоча б за нього голосуйте. Хоча за кого би вони не голосували, в принципі, вибір буде один і той самий. Тим не менше. Дитина каже, ні, російська реклама каже інше. Я, давайте так, знову-таки, наперед, певно, перепрошу за це. Скажу, що якщо у вас, знаєте, психіка вже така трохи пошарпана за час повномасштабного вторгнення, то ви, певно, не дивіться далі. Але не можу вам того не показати. Бо ми потім дивуємося, знаєте, куди ділся їх мозг. Але після от перегляду отакої реклами і не дивно, що там в тих головешках і коробках нічого не тримається. Я дома. Хорошо, я ужин готовлю. Знаєш, мені здається, правда, похоже, що вона нібито продукти на борщ нарізає, там капуста лежить, буряк ріже, але... Ехав в магазин за продуктами? Так, звісно. Машину помил? Помил. А маму мою з днем рождения не забыл поздравить? Конечно, не забыл. Даже цветы завез. Ну, здавалося, звичайно собі сімейна ідилія на території Росії. Правда, питання, чого її чоловік ще й досі не на СВО, залишається актуальним, але тим не менше. Дічка моя, а проголосувати заїхав? Ні, не успів. Сонечко, та яка різниця, без нас не виберуть, що ли? Ти хочеш нашого ребенка без материнського капіталу оставити? А нас? Без сімейної іпотеки? А скажіть, ви до такого хорору не були готові? А я теж не була готова, коли дивилася цю рекламу вперше. А зверніть увагу на її руки. А деньги на свій бізнес ти где собрався брати? Без льготного кредиту обойдешься, а? Я успію.
Він таки вспів, повірте. Але питання в тому, що, знову ж таки, що хотіли показати нам цією самою рекламою? Ну, окрім того, що голосувати нужно за Путіна, це понятне діло. Але ця дружина його, яка в рекламі нарізає буряк, а потім з кривавими руками тягнеться до нього, мені здається, говорить нам про інше, що ці криваві руки, вони у всіх на території Росії криваві. І якщо хтось думає, що це війна Путіна, то ні, вони всі по лікті в крові. Хоч і нарізають буряк. В цей самий момент. Але, вибачте, на тому питки не закінчилися рекламою на території Росії. Зеля, включи музыку. Ваш социальный рейтинг повышен. Не забудьте послушать гимн еще и перед сном. Вышла радуга в них над страной. Стоит легенда. Ну, знову ж таки, бачите, здавалося б, звичайно, собі сімейна ідилія, якби не пропаганда ЛГБТ всюди. Я сподіваюся, що після перегляду, дивіться, якщо ви раптом переживаєте, що після пропаганди, перегляду пропаганди ЛГБТ ви раптом станете геєм, чи лесбійкою, то бігом після моєї програми подивіться пропаганду гетеросексуальних відносин для того, щоб знову стати гетеро. Бо це так працює, ви ж знаєте. Рибне. Мама, папа! Марак, тише, тише. Самий свіжий в школі, самий свіжий в школі, Сколько раз ми тобі говорили, що ми не мама і папа, а родитель один і родитель два. Марак. Ну, ви розумієте, да? До чого далі буде йти вся ця розмова. Ну, знову ж таки, традиційні сімейні цінності і надзвичайне переживання росіян, що ось ця ваша гейропа, коли прийде, зробить з усіх. Ну, ви самі знаєте, кого. Питки продовжуються. Що відбувається на мальчишнике? Остається на мальчишнике! Ви би могли подумати, що це пропаганда алкоголю, але на Росії пропагувати алкоголь не треба. Це головний сюрприз! Серега, ти що, блін, таке? А що? Я ж кидав все, как просто не проголосовали. Но я и выбрал на свой вкус. Не дай другим решать за тебя. Голосуй с 16-17 марта. Понятно? А хочете, я вам покажу справжню рекламу? Ну, не вот эту вот всю натянуту за уши на горлышко пляшки на території Росії, а справжню рекламу, яку зняв Deutsche Welle. Известный травматолог из Москвы лечит украинских военных в Києві. І вже більше року рятує бійців Збройних сил України. Робить по кілька операцій в день. Ми хочемо настільки, наскільки це можливо, прийняти участь в тому, щоб Україна швидше побіділа. Ось це реклама. З закликом голосувати за Путіна. Тому що коли ти не погоджуєшся з політикою, яку веде один диктатор, тоді ти просто збираєш свої речі і їдеш допомагати Україні бороти того самого диктатора. Ось це боротьба. І це реклама також. Раптом би хтось хотів її подивитися. Ну і, власне, та реклама, яку озвучує традиційно своїм ротом. Пропаганда! Ми не будемо більше терпіти критику. Коли терпіли, говорять, що не будуть більше терпіти. Це як щось про красні лінії, які стають коричневими. О нашій демократії. И утверждение о том, что она не такая, как она должна быть. Наша демократия самая лучшая. И мы будем строить ее дальше. Дивіться, з вашої демократії є один маленький нюанс. І от цікаво, да, що Пісков каже про те, що вони будуть строїти демократію, і вона самая лучшая. А в цей самий момент та ж таки Захарова, яка періодично виходить з запоя, але це не точно, говорить, що ця демократія якось десь на трохи інше схоже. Строїли демократію, построїли диктатуру. Падам-падам-пам, виявляється. Да, поки Пісков каже про те, що вони строять демократію, а виходить, построїли диктатуру. Худшого образця. Понимаете, в политологии есть разные объяснения насчет того, что такое диктатура, как она применяется. Так это же просто какое-то самое худшее ее проявление. Никаких экономических результатов, никаких промышленных достижений. Наука, культура, искусство, вообще забыли, что там такое. Ничего не осталось. Бачите, як добре, що періодично людинка забуває похмелитися зранку. Отак от може вийти і розказати
правду матку. Я думаю, що потім, звісно, вона думає, що це було во сні, а ні, це все бачили і ми з вами. Краще би це було, звісно, во сні. І оце так само. Превратили Донбас в помойку. Там возмущені всі. Зачем їх сюди везуть? Що, прачечна? Це честь должна бути. Поездки туди – це честь. Личний вибір, преодоління. Человек рискует, зная, что в любой момент можно прилететь. Тем не менее, и вот где деятель культуры. Возмущены в смысле? Вы это слышите, это возмущение? Да, конечно. Я поддерживаю очень плотные контакты с Донбассом, вообще с военными. Военными и живущими там людьми, не только военными, о чем я говорю. Что они отмывают репутацию в этом смысле? Да, врача? Да, это их так коробит. Людей. Людей, которые там живут. Но это не прачечная. Это очень неловкая ситуация. А что они говорят? Они возмущены. Почему к ним относятся как к помойке? Що найплохі, найстрашні. Про що він говорить, я поясню трошечки, тому що ви можете не зовсім розуміти контекст. Справа в тому, що хто пропустив, то після голої вечеринки, тому що видно, в прачечній були всі речі, після того, як туди завітали медійні копчики шоу-бізнесу Росії, то їх занесли в список цих самих копчиків. Они начали ездить на оккупированные территории для того, чтобы відбілити оте саме своє місце, на якому вони традиційно знаходяться на полусогнутих. Так от, бачите, виявляється, не всім це до вподоби, тому що якось не по-людськи, не по-человечески кажуть. Не подобається людям на території Донецької та Луганської області, що до них їздять як в прачечною отмивати себе Кіркоров, Білан, Мілявська і так далі. Але коли приїжджає Хлобистін, бачите, всім подобається. На світі, щоб сюди треба з'їздити, щоб отримати індульгенцію. Зачем это їм? Можна тихо допомагати. Ви маєте в виду цю історію з приїздом Кіркорова, да, зараз? Ну, в тому числі, так. Да. Він поїхав в прачечну відмиватися. А хтось по-другому, що він став патріотом? Ну, це не так же, ні? Или я ошибаюсь? Я не уверен, що він взагалі розуміє, о чому йде річ. Та ми, в принципі, думаємо, що ніхто з вас не розуміє, о чому йде річ, іначе би на території України вас би точно не було. Ні вас, ні вашої прачечної, ні інших ваших частей тіла, тому що відмивають традиційно перед похованням. Не можу обіцяти, що всіх вас відмиють, але точно можу обіцяти, що всіх вас переварить українська земля. А давайте на тому ми поставимо крапку. Дякую всім, хто дивився цей випуск. За ваші вподобайки і коментарі теж окремо дякую. Ну і до зустрічі в наступному випуску. Па-па!